Підсумки третього технопарку підбили у Тернопільській українській гімназії. Відзнаками «Інноваційний заклад 2015» нагородили кращі навчальні заклади обласного центру. Представники шкіл, ліцеїв, навчально-виховних закладів зібралися у залі гімназії. Саме вони сьогодні репрезентують власні міні-технопарки. Це новітні елементи освітньої інфраструктури, які дозволяють відчутно поліпшити якість освіти. Ми мали можливість показати нові підходи, нові системи, концепції, все те, що може сьогодні трансформуватися в навчально-виховний процес з тою метою, щоб можна було реорганізувати навчально-виховний процес саме в тому плані, щоб дав можливість сьогодні навчальному закладу показати якість освітніх послуг. Кращі інноваційні заклади отримали відзнаки з рук міського голови Тернополя Сергія Надала. Ми завжди будемо раді вітати будь-які інновації, які йдуть в освітній галузі. Будемо їх всіляко підтримувати і надавати власне цим людям, цим ініціативним людям будь-які переваги, пріоритети і всіляко підтримувати. Дякую сьогодні організаторам за цей захід, який провели, за ту підготовчу роботу, яка була проведена раніше. А сьогодні ми сприємся привітати тих, хто стали переможцями, і дуже сподіваємося, що вони дають приклад, надихнуть на нові якісь інноваційні проекти. За профільною освітою майбутнє, вважає один із тих, хто отримав відзнаку, директор Тернопільського технічного ліцею Ігор Лисий. Створення належних умов навчання – запорука якісної освіти. Ну, стараємося всі ресурси, от я так стараюся зробити, щоб класи у нас були невеличкі, щоб вчитель мав можливість доступитися до кожної дитини. Ну, повірте, що де 30 учнів, я розумію труднощі в державі, в економіці, але де 30 учнів в класі стоїть і де 20, результат, якість навчання буде набагато краще. От можливість розвивати такі заклади – це один із пріоритетів держави, але, на жаль, положення про навчальний заклад того типу інноваційного, як ми про який ми говоримо, датоване 1995 роком. Нового положення в Україні ще нема. І тому треба вибирати приємне з корисним і десь участь в таких інноваційних парках, в технопарках, в якихось наукових конференціях, з друзями ділитися їхніми успіхами, співставляти – це дуже і дуже корисно. Технопарк започаткували у квітні 3 роки тому. Нині представники навчальних закладів мають можливість взяти участь у 7-му міжнародному форумі «Інноватика в сучасній освіті». На мою думку, ті заклади, інноваційні заклади освіти, управління освіти і науки міста Тернополь, які отримали сьогодні нагороду, вони були не випадковими. Якраз, власне, це в основному заклади нового типу і не тільки. Школи, де вчителі на чолі з дирекцією працюють, йдуть в ногу з часом і не тільки, випереджують час, працюють в плані профільного навчання, колектив, фахівці різних предметів, в тому числі і заступники, і директори, застосовують інноваційні методи навчання.